24 лютого це був якийсь шок. Ми не могли повірити, ну, прийшлося. Ось, і так ми почалися тривоги, комендантська година, сім годин, все, не можна було нікуди виходити, була повніша темрява в місті, ну, було якось так жутковато. Ось, і ми подумали, що треба, мабуть, кудись виїхати, бо невідомо, що буде далі цією Росією. Цими орками. Тож Олена Серебрицька ухвалила рішення покинути рідне Запоріжжя та податися у невідомість на евакуаційному потязі. Ну, як ми їхали, це теж окрема історія. Там в купе було по 10-15 людин, ще підсаджувалися до нас і в коридорах, там, ну, в вагоні, в коридорчики теж були люди. Доїхали ми до Львова, там було, можна сказати, стовпотворіння на вокзалі. Нам сказали їхати далі, бо тут нема місць зовсім. Ну, тільки може одну ніч переночувати десь там на підлозі. І ми так попали в Чернівці. Нам підказав волонтер, що є місця в німецькому домі в церкві Еммануїл. І ми поїхали. Приїхали автобусом зі Львова, пізно вже вночі. Це був ще березень, було холодно, і сніг ще й випав. Ну, ми якось добралися до Кобилянської, до цієї церкви. Ми ночували там кілька діб на матрасах, на підлозі. Ну, було зато тепло, і нас ще й годували, так що ми дуже вдячні служителям цієї церкви. Облаштувавшись у Чернівцях, пані Олена вирішила звернутися за допомогою, аби адаптуватися до життя у воєнних реаліях. Я як переселенка і як пенсіонерка зареєструвалася в центрі «Турбота», і ще допомагала нам благодійний фонд «HelpAge», це іноземний. «Турбота», вона дуже багато робить нам корисної праці, ну, роботи. Це і допомога психологічна, медична, дозвілля, організують нам дозвілля, там всякі арт-терапію, вивчення мов, італійської, можна було англійської, румунської, української, та екскурсії організовують, ну, дуже добре. Хоч пані Олена і проживає нині у Чернівцях, однак душею вона лине до Запоріжжя, як і багато її земляків, які опинились у такій же ситуації. Люди багато чого залишили, і, ну, там, я не кажу про ті вже дома, будинки, які були зруйновані. Ну, слава Богу, в нас цього ще нема, хоча хоч у нас в Запоріжжі теж кілька будинків, от зруйновано, там загинули люди, моя подруга там, завалили її стіною, ну, горе таке. Ну, все ж це не так, як ото, знаєте, в Бучі, там, Ізюмі, ні. Ну, вони кидають скільки хочуть. Там же вони ще ракети, називається С-300, вони кидають, ну, вони летять з окупованої нашої території. Ну, там 30 кілометрів і вже лінія розмежування фронту. А от там у нас маленькі такі містечка, Оріхів, Гуляйполе, ой, то їх там зрівнюють землею. Через війну пані Олена усвідомила, що саме потрібно цінувати у житті. Я зрозуміла, що не треба за щось таке держатися матеріальне, бо його може й не бути. А головне – це життя і здоров'я, і своє, і своїх рідних, і щоб ми всі були, ну, разом. Не десь там вони, в Запоріжжі, ми тут, а оце така мрія –